Процес гідний поваги. Треба визнати, що він і не має відбуватися швидко. Бо якщо це буде швидко, це триватиме недовго. Те, що повільно смажиться, повільно вариться, та ще й всю ніч, а потім вранці коптиться на коптильні, має в собі такий насичений смак і аромат, яких ніколи не дасть мікрохвильовка. Чинником, який виокремлює вино з-поміж усього іншого, що ви п'єте, скажімо, кул-ейда, води чи чогось іншого, є те, що вироблення вина – це процес, який може тривати роками. Газовані та негазовані напої можна виробити дуже швидко. Але вино потребує часу. І чим старіше воно, тим гарнішим стає. Причиною, з якої ми взяли вино за метафору для книжки «Під тиском», є те, що воно потребує часу. І я розумію, що говорю про щось, що потребує часу, поколінню, яке не вірить, що щось може потребувати часу. Іншими словами, я говорю з мікрохвильовим поколінням про рецепт для вугільної печі. Я пам'ятаю вугільну піч у моєї бабці на задньому ганку. Треба було закладати в неї вугілля. Вона смажила на ній курчат у пательнях та пекла пироги, доки вони не підіймалися аж отак до вишки. І я досі дивуюся, як вони регулювали температуру у цих вугільних печах. Я пам'ятаю, як вона робила пиріжки без міксеру, брала ложку і збивала яйця, а потім вбивала масло. У мене і зараз перед очима, як тремтіли її руки, коли вона пекла пиріжки. І вона з ложкою вправлялася краще, ніж я зараз з міксером. А я добре вправляюсь з міксером. Бабця знала, що найкращі пиріжки потребують часу. І вона готова була вкладати час і зусилля, і піт для того, аби зробити пиріжки такими, якими вони мають бути. Те саме і з вином. Винороби знають, що добре вино потребує часу. Все починається з ґрунту, в який ви сієте насіння. І виноград, який виростає з нього, приймає той факт, що він зростає лише для того, аби бути розчавленим. Я вважаю, що нам треба вчити наших дітей трохи інакше. Замість вчити їх, що ви ростете, аби вам аплодували, що ви ростете, аби вас звеличували, аби вас хвалили, я вважаю, що ми маємо казати їм, що ви ростете, аби бути розчавленим. І коли ви підходите до місця чавлення, не припускайте ані на мить, що це кінець. Тому що чавлення винограду – це не кінець винограду, це перехід від однієї ери до наступної. Про що я кажу? Про процес. Коли я кажу про чавлення, я маю на увазі процес. Я кажу про підкорення себе цьому процесу, тому що він гідний поваги. Підкорити себе цьому процесу означає, що ви поважаєте мистецтво покликання. Коли ви вкладаєте свою працю, свої зусилля, свою завзятість і всю свою жертовність в нього, це означає, що ви його поважаєте. Я не піду на ковбойський стадіон та не попрошу Джеррі Джонса вдягти мене в уніформу. І тільки тому, що я подивився футбол, я не вважаю, що можу грати в футбол. Це буде зневагою до людей, які працюють годинами і роками та тренуються все своє життя задля того, аби стати неперевершеними в тому, що роблять. Процес є гідним поваги. Треба визнати, що він і не має відбуватися швидко. Бо якщо це буде швидко, це триватиме недовго. Те, що повільно смажиться, повільно вариться, та ще й всю ніч, а потім коптиться на коптильні, вранці має в собі такий насичений смак і аромат, який ви ніколи не отримаєте в мікрохвильовці.
Ви маєте це зрозуміти. Якщо ви хочете мікрохвильового успіху, то зробіть це швидко, і ви швидко підніметесь, але ж так само швидко і зійдете. Але якщо ви дійсно поважаєте майстерність, і техніку, і стиль, і спосіб, і глибину, і помазання, і єлей, і силу, і співдію між духом та людиною, і між людиною та духом, і між духом та людиною, то ви співдієте аж до того, що вже не можна угледіти різницю між талантом і різцем майстра, та збагнути, як він може користуватись ним у такій синхронізації, що навіть важко зрозуміти, чи це рука Гідеона, чи меч Господа вразив ворога. Це означає, що вам потрібно бути настільки добре пристосованим до рук Бога, щоб він зміг вмить використати вас в будь-який час буде. А для того, аби бути настільки пристосованим, треба пройти через процес і триматися його. Триматися цього процесу. Не обурюйтесь на нього. Не відчувайте себе зрадженими чи відкинутими тільки тому, що з вами не вийшло так швидко, як і з вашим сусідом. Не порівнюйте себе з ним. Цей процес не має на меті зробити вас подібним до вашого сусіда. Ви змагаєтесь не з ним. Ви змагаєтесь за надію вашого покликання. І за те, що Бог хоче зробити у вашому житті, та через що він хоче вас провести, аби виробити те, що він намагається виробити у вашому житті. А це означає, що вам треба прислухатися до того, що він говорить. Навіть коли він каже зачекати, коли ви говорите про перемогу, ви маєте поважати сам процес, бо якщо так буде, то коли процес завершиться, ви протримаєтеся довше, як вино, ніж як виноград. Це дійсно вражає, коли ви починаєте говорити про життя Йосипа та про всі ті негаразди, через які він пройшов, і як його батько зробив йому квітчасте вбрання, яке було справжнім пророцтвом про те, що він стане можновладцем Єгипта. Воно було також пророцтвом щодо розмаїтості Бога, який може любити всі кольори і гаптує їх разом, робить з них одну одежину та поселяється посеред нас. І Йосип носив своє вбрання, та брати відібрали це вбрання в нього. Вони відібрали у нього його вбрання, але не змогли відібрати його покликання. Вони кинули його в рів та сказали, що він мертвий. Мідіаніти, проходячи повз, викупили його за 20 срібняків, тому що Бог ставився до життя Йосипа як до тіні життя Ісуса, якого мали відсуратись його браття, який мав бути кинутим у яму та проданим за 30 срібників. Але Йосип не знав про це. Він своїми діями лише відображав те, що Ісус виконає. І далі він потрапляє додому Потіфара і піднімається до посади можновладця, але його обріхує жінка Потіфара, і він змушений тікати та опиняється зрештою у в'язниці. Йосип, цей молодик, що все життя проходив у квітчастому вбранні, опиняється у смугастому вбранні у в'язниці за ґратами. Ба навіть там він був на висоті. І ви все це знаєте, але є одна річ, яку ви, можливо, не усвідомлювали, а саме, що це була лише маленька частинка його життя, що він прожив набагато більше років у свободі, ніж у рабстві, що він прожив набагато більше років як князь Єгипта, ніж як в'язень. І от що ви маєте розуміти. Процес може видаватися надто довгим, поки ви його проходите. Але коли ви його пройдете, коли ви дістанетесь його завершення, то будете панувати значно довше, ніж перебували у цьому процесі. І Бог намагається виправити вас, щоб ви трималися довго. Коли винороб виробляє вино, він робить це таким чином, що коли його несуть до столу, вам одразу повідомляють, якого воно року. Найкращі вина зберігають сотні років. Чим старіше воно, тим коштовніше. І якщо ви хочете бути дорогоцінними в царстві, екзотичними витворами майстра, якщо ви хочете бути тим найкращим вином, яке подавали на весіллі в Кані, коли хазяїн зберіг його наостанок, тоді все це залежить від того, як гарно ви витримаєте процес.